Одне суцільне болото. Вода до села Демидів почала знову прибувати. Як розповіли мені місцеві жителі, близько 5 діб тому. Ось, наприклад, це городи місцевих жителів. Вони повністю затоплені. Тут мала прости картопля, тут кукурудза. Та, судячи з усього, цьогоріч місцеві жителі залишаться без свого врожаю. То де пленка, то мій город, аж до сарая вода стоїть. Оце таке. Це так ми живемо. Сморід, задуха, комахи і гумові чоботи – це реалії, в яких мешканці Демидова живуть от уже 4 місяці. Село досі суттєво підтоплене. Вода підступає і все. З кожного дня підступає більше і більше. І поки ми виходу не бачимо нічого, нас не спасає ніхто. Пані Тетяна проводить нас своїм обійстям. На цьому місці був її город, але зараз тут важко що-небудь розгледіти. Все поросло травою. Раніше тут і корови паслися, а тепер навіть цю траву для них скосити важко, бо земля буквально пливе з-під ніг. Моя худоба. Вона стоїть у сараї, у нас немає паші, нема куди її гнати. Випаде, що там все затоплене за дамбою. Вони тут паряться, я не знаю, що з ними робити. Ну, біда, біда, у нас біда. Зразу вийти на город і зразу вода, вона підступає. На цій вулиці кожен будинок, господарство так чи інакше постраждало. З місяць тому ситуація почала повільно, але налагоджуватися. І садиб, які затопило, відкачали воду. Та й посуха дала надію на те, що вода піде, але так не сталося. Кілька будинків знову сильно підтопило, жителі бідкаються, фундамент руйнується. Тож скільки будинків стоїть – лише питання часу. Вже починає вода виступати просто потихеньку, ну, а це, я ж кажу, вже так заміряю, у мене це третя ступенька вже в воді, а перед цим 4 було порожні. Роман Іванович показує свій затоплений погреб. Тепер звідти викачувати воду, каже, небезпечно, адже вона вже розмила одну із стін. А це може спровокувати обвал не лише підвалу, а й будинку. Вода має піти сама, та для цього необхідно осушити територію навкруги, чого досі зробити не вдалося. Не відкачують. Не тут ці помпи, з цієї сторони села, не тим більше Казаровська дамба теж не відкачують. Щось там проблема з шлюзом. Ну, ту проблему можна було б рішити давно. Тут народ і сходки робив, але ж ніякої дії немає. А тиждень тому жителі навіть дорогу перекривали, аби привернути увагу чиновників. Тоді ж фахівці відзвітувалися, що протягом 4 місяців захисна дамба у селі, цитую, виконує функції захисту Демидова від затоплення водами Київського водосховища. Та насправді картина виглядає дещо інакше. Це Демидівська дамба. Вона б мала унеможливити ймовірне підтоплення населеного пункту. Проте після підриву дамби у Кузаровичах з метою недопущення захоплення цієї території рашистами, рівень води почав стрімко підвищуватися і досі сягає критичної відмітки. Тож вода просто просочується через цю ділянку і затоплює населений пункт. Не дай Боже прорветься. Як вони кажуть, за кожного чоловіка боремося, правильно? Зараз тут не тільки за одне село йде війна, а тут йде за багато. Зараз, якщо рване, це так, як на Лук'яновці було в 61-му, да? Ці хати всі позмивають повністю. На дамбі встановлені помпи – електрична та бензинова. Під час нашого знімання працювала лише електрична. А от бензонасос був вимкнений, паливо скінчилося. Чекали, поки його підвезуть. Ну, вже сам викачав, бачите, вже більш-менш нормально. А коли була, перший раз викачав, влада нічого не допомогла, насоси, той поламалось. Поки насоси купив, знов додавалося води, в літній кухні знову вода. А от пан Іван зневірився і чекати допомоги не став. Власним коштом закупив обладнання і зараз чи не цілодобово відкачує воду зі своєї ділянки. Більше 3000 електроенергії вже кіловат. А то, як все посчитати, бензин, помпу, насоси, шланги до неї, рукава, десь вийшло 35 тисяч. Та для більшості жителів села такі витрати просто космічні. Тож все ще сподіваються на якнайшвидше вирішення ситуації. В обласній адміністрації обіцяють відремонтувати пошкоджений шлюз у Козаровичах до 1 серпня. Даніїл Снісер, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.